громади. Це голос кожного, що має бути почутим. Підходь до відкритого мікрофона та зроби так, щоб кожен почув голос твоєї громади. Достатньо, виписуємо вісник Завтневщини, рідне прибужжя виписуємо, там все хорошо, інформують нас про роботу. Депутатський корпус, так, да, можна було б трохи більше висвітлювати свою роботу. Трохи ми недобачаємо її, може я не дочитую, я не знаю. Ну, депутатський корпус мог би трошки більше висвітлювати свою роботу. Про діяльність місцевої ради, в принципі, достатньо інформації. Може, для людей більш літнього віку трошки недостатньо. Тут треба подумати, як їм отримувати цю інформацію, тому що в більшості людей похилого віку, вони мало хто з них користується інтернетом, в основному газетами чи телебаченням. А якщо так, то може треба продумати, як це, чи якісь інформаційні вісники, чи якось періодично зустрічі їм організовувати, щоб вони мали більше доступ до інформації. За діяльність обласної ради теж, ну я б не сказала, що є аж занадто достатньо інформації, її могло бути трошки більше. Мабуть, про такі проблеми, актуальні на сьогоднішній день для всіх. Плани на майбутнє, перспективи розвитку області, ну і, звичайно, поетапно району і села. Мені особисто вистачає, тому що по своїй службовій діяльності я спілкуюся з головою громади, тому все, що відбувається, те, що мені потрібно, мені вистачає. Я думаю, що достатньо інформації. У нас тепер просто за ремонт, у нас є доска, де вивішуються всі, допустимо, накази, номера телефонів, гарячих ліній всіх. У людей є інформація, куди вони можуть звернутися, по яким питанням. Ми б хотіли отримувати інформацію по радіоточці. От як раніше було на селі радіоточка. Включили і своє село передавали, там совхоз раніше у нас був, що зроблено. І сільська рада, зараз би теж так могла б робити. От радіоточка, це було б для бабушек, особливо для похилого віку людей, які це б теж було б непогано. Хотілося б більше. У нас телевідення Ніколаївське, ми дивимося новини по телевідению в основному, а так газети обласні і районні газети, і все. Більше інформації про те, як будемо жити далі, як буде наше життя, особливо пенсіонерів. Чи будуть ще якісь перспективи нам, пенсіонерам, що ми трошечки краще жили? Я вважаю, що краще, звичайно, газети. Інтернет, оскільки інтернет мобільний, але не завжди цій інформації можна на 100% довіряти. Газета – це вже провірений наш спосіб отримання інформації. Телебаченню, ну, свого телебачення ж в селі немає, тому я вважаю, газети і сайт громади ЄС, оттуда теж можна отримувати інформацію. Якщо я зацікавлена, обов'язково прочитаю той же ж бюджет в обласній газеті. Ми отримуємо рідне прибужжя, ми отримуємо і районну газету, тому вся інформація достатньо висвітлюється у пресі.